Буквально за декілька днів вступить в силу вже фактично можливість для кожного українського громадянина без будь-якої візи перетнути кордон з європейськими країнами. Нам відкрили шлях до Європи, до європейських цінностей, до верховенства права, до демократії, до відсутності тоталітаризму. Але це означає, що ми маємо закрити за собою двері до Росії, яка якраз і представляє сьогодні в світі усі ті негативні речі, які я щойно називав. Це авторитарна, тоталітарна держава, де абсолютно відсутня свобода слова, свобода волі. Держава, яка хоче знищити інші країни, інших людей, подавити їх волю для того, щоб отримати можливість панувати над світом. Це я вам кажу абсолютно стратегічну мету Путіна. Він її з перемінним успіхом намагається реалізувати. І те, що відбувається сьогодні в Україні, це є частина його стратегії повалення світового мирного правопорядку. Ми сьогодні шукаємо голоси підтримки в парламенті для того, щоб виходити на голосування, лише чітко розуміючи, що ми отримаємо позитивну підтримку 226 голосів, необхідно для прийняття відповідної постанови. Після цього парламент звертається до виконавчої влади з проханням запровадити цей візовий режим. Ми вже чули буквально вчора заяву Міністерства зовнішніх справ пана Клімкіна про те, що вони готові в випадку, якщо буде таке рішення, виконати відповідні умови і запровадити візовий режим з Росією. Сьогодні ми маємо обирати між тим, що для окремих громадян нашої країни виникнуть незручності в зв'язку з тим, що вони вимушені будуть оформлювати візи, і з тим, що ми втрачаємо кожен день в можливості оборони нашої країни, тому що безперешкодно пересуваються нашими кордонами російські громадяни. Ми не знаємо, навіщо вони приїхали, що вони тут роблять, скільки вони тут будуть перебувати. Ми не маємо можливості їх видворити в цьому процесі. Якщо буде віза, вони заздалегідь повідомлятимуть мету свого перебування, строк свого перебування, місце свого перебування. І українська держава задовго до того, як вони в'їдуть на нашу територію, зможе відмовити їм в візі. А сьогодні ми маємо реагувати виключно постфактом. Ми реагуємо уже на терористичну диверсійну діяльність, яку проводять громадяни агресивної країни, яка напала на нас і відібрала шматок нашої території.